Дмитро Сомиць, тренер команди Кременчук. Дмитро, вітаємо вас з перемогою в регулярному чемпіонаті. Як вам сьогоднішня гра? Дякую за те, що поздравили. Ну, хлопці сьогодні були з настроєм, з хорошим желанням, хотіли побідити і всі сили віддали для того, щоб цю перемогу зробити. Всім болівальникам, які прийшли нас підтримати, доставили огромне, я думаю, огромне щастя побачити гарну перемогу і виграти регулярний чемпіонат. Дякую. Дякую.